Місяць тому те, що Василь Либак разом із дружиною помітили симптоми, схожі на інсульт. Слабкість, головні болі та оніміння кінцівок. Довго не чекали, пішли до лікаря. А там пухлина. Тиждень тому була проведена досить таки, як по наших мірках, вдала операція. Дуже є хороший прогрес після операційний, тому ми дуже вдячні лікарям за проведену роботу. Ми бачимо по динаміці, яка є до операції і зараз після операції в першу чергу. В загальному стан медичного закладу, відношення медичного персоналу загалом дуже хороший. Таких пацієнтів, як те, що пана Василя, у центрі нейрохірургії та неврології сотні. За рік лікарі проводять до 1000 оперативних втручань, що виконують далеко не всі клініки, навіть Києва. Ми проводимо весь реєстр втручань, які можливі в нейрохірургії. Це стосується, допустимо, як мікрохірургічних операцій, так і, зокрема, допустимо, ендоскопічних операцій, питома вага яких все стає все більшою і більшою в реєстрі всіх нейрохірургічних втручань. Більше 30% – це пацієнти з інших регіонів України. Настільки ювелірну та унікальну хірургічну роботу медики проводять не без допомоги спеціального обладнання, яке тут – одне із найновіших розробок. Ми оперуємо не під гостротою власного зору, а під гостротою мікроскопа, який дозволяє дуже чітко відділити пухлинну тканину від здорової тканини мозку, навіть при внутрімозкових пухлинах, не говорячи вже про позамозкові пухлини, знайти всі нерви, які потрібно зберегти. Наступного року центр поповнить інтраопераційний ультразвук. Прилад, який вкрай необхідний у роботі нейрохірургії, медики отримують від канадських колег. Однак ще залишиться кілька одиниць техніки, що потрібно докупити. Не вистачає нам ангіографа. Ангіограф – це та річ, яка би дозволяла виконувати ендоваскулярні втручання при складних аневризмах головного мозку, які неможливо відкритим шляхом закрити. Не всі ті складні хірургічні втручання, які ми маємо можливість виконувати, ми можемо зробити на ньому. Якби було і тут, і там мікроскоп, ми би симультанно могли працювати в двох залах над складними патологіями. Більше того, уже 8 років завершення будівництва чекає новий корпус центру нейрохірургії у 680 квадратних метрів. Його звели, привели до ладу фасад, але от 30% остаточних робіт досі не виконані. Тим часом велике навантаження лягає всього на дві операційні, коли, за словами Володимира Смоланки, потрібні три та розширена реанімація. У нас 6 ліжок в реанімації, нам потрібно 9-12 ліжок уже. Ми хотіли би відкрити відділення, яке би займалося лікуванням гострих порушень мозкового кровообігу, тому що лише частина пацієнтів до нас доходить. Це те, що дуже серйозно стримує нас у нашому поступі вперед. А поступ вперед наш – це здоров'я для наших пацієнтів. До народних депутатів України Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Горвата надійшло звернення представників Української асоціації нейрохірургів з проханням вирішити питання з фінансуванням робіт по реконструкції будівлі обласного центру нейрохірургії та неврології в місті Ужгороді. У зверненні медиків йдеться про те, що на сьогодні в центрі проводиться лікування хвороб центральної та периферичної нервової системи. У 2017 році в центрі виконано більше 1200 нейрохірургічних втручань, в тому числі 427 найскладніших високотехнологічних операцій, які на даний час не виконують в інших регіонах України. В першу чергу це стосується мікроскопічних та ендоскопічних методів лікування дітей та дорослих з мозково-судинною патологією, онкологічними захворюваннями головного мозку, епілепсією. Хірургічна активність та ефективність використання нейрохірургічного ліжка є найвищою серед медичних закладів нашої країни. Центр нейрохірургії є відомим лікувально-профілактичним закладом у Європі. В той же час існуючі потужності, всього дві операційні зали стримують нейрохірургічну службу, оскільки щорічне зростання числа виконаних операцій складає біля сотні хірургічних процедур. Реконструкція будівлі медичного закладу дозволила внести три нові операційні зали – ангіографічну операційну, приміщення для магнітно-резонансного томографа та лінійного прискорювача. Окрім того, за рахунок існуючих операційних зал була б можливість створити новий інсультний блок для проведення інтенсивної, в тому числі інвазивної терапії пацієнтам з інсультами. Ефективне функціонування центру можливе тільки при належному дооснащенні центру сучасною апаратурою. За рахунок коштів місцевих бюджетів вже було розроблено проектну кошторисну документацію для реконструкції будівлі
будівлі обласного центру нейрохірургії та неврології. У 2011 роках проведено роботи на суму понад 8 мільйонів 211 тисяч гривень. Готовність об'єкту складає більше 70%. Народні депутати Василь Петьовко, Валерій Лунченко та Роберт Горват вже звернулись до голови уряду Володимира Гройсмана з депутатським запитом, у якому вказують на необхідність виділення бюджетних асигнувань для фінансування проекту добудови центру нейрохірургії та неврології. Адже роботи з добудови не були завершені за браком коштів, замовником будівництва є управління капітального будівництва Закарпатської обласної державної адміністрації.